Одного разу обірвався гудзик від вбрання пані молодої, а пан молодий кинувся і як воротар на льоту цей гудзик зловив. Одного разу падав пелюсток квітки на землю з букету пані молодої, а пан молодий так швидко нахилився, що тріснули йому підтяжки. Одного разу в палець вколола молодого голка з ялинки, і пані молода прибігла, щоб дмухати йому на болючий палець. І цей священник каже: від закоханих вчимося гарних слів. Моя трояндо, моя квітко, моя петрушко, моя цибулько. Закохані говорять так, якби вчилися ціле життя уроку ботаніки. А загнівані говорять так, якби вчилися ціле життя уроку зоології. Бо називають себе «ти баран, ти осел, ти свиня». Дорогі брати і сестри, у простих прикладах в Біблії говориться прекрасно про любов. У простих прикладах в літературі нашій говориться про любов. Багато митців українських говорили, чим є любов до держави, до людини. Народження Ісуса Христа говорить нам про те, чим є любов Бога до нас, людей. Він народжується для спасіння нашої душі, він для спасіння нашої душі помирає на хресті, для спасіння нашої душі воскрешає і вступає до неба, для того, щоб наші голови не були схилені від якогось ярма гріха до землі, але щоб наші голови були підняті до неба. Нехай ці світлі свята Різдва Господнього, коли вдивляємося в зірки на небі, співаємо колядки, будуть тим часом, коли хочемо прямувати тою дорогою, яка нас до цього неба буде приближати. І нехай це свято, яке нас об'єднує, буде, власне, тим знаком нашої взаємної любові і доброти. Заспіваємо ще
парафіяни голосно, щоб вас всі почули колядку «Прибіжали до Бетлеєм пастежа». Прибіжали до Бетлеєм пастежа, грайон скочне чечом течку наліже. Високості, хвала на високості, а покой на землі. Хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі. Отдавали сме уклони в покоже, серця охотнего, о Боже. Хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі. Хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі. Аньол Пайський сам оглушив те діви, хто не слышали, як живі. Хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі. Хвала на високості, хвала на високості, а добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться,
бо весела днина. Хто згодиться, ой, весніка, зорі співають, зорі вітають, посилі дають, посилі літають, чудо, чудо повідають. О, ми твоємі, весело новина, пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Господь згодиться, ой, весніка, зорі співають, зорі. Ангели служать своєму королю, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Господь родився, ангели співають, царі співають, царя вітають, царі вітають, царі вітають, чудо повідають. І ми рождену Богу честь віддаймо. Слава Бо Вишніх, Його заспіваймо. Христос родився, Господь родився, Господь родився, зорі співають, зорі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо повідають. Більшовицький потоп, він немов би поховав під собою це місто, про яке Анджей згадує як найкраще. І ось і дуже важливо, що Дрогобич не просто був півтора міста, він ще повинен ним стати. І ось можна сказати, тим нашим сьогоднішнім святкуванням поволі-поволі та Атлантида, надіюсь, виходить. Так само надіюсь, що наступного року ми з вами наше святкування почнемо не тільки з католицького, не польського, як це у нас говорять, а католицького Різдва, а можливо почнемо разом з Хануки. Є теж таке зимове свято. Бачите, Різдво Христове сталося, коли здавалось, насправді в світі згустилася темрява. У Римі воцарився Август. В Палестині влада Ірода здавалася безсумнівною, тотальною. І серед тої темряви малесенький промінець надії. Так само і ми Різдво святкуємо в ті дні, коли ніч найдовше, але саме від того моменту день більшає і нам показує, що все ж таки Бог таки перемагає. І в цьому є вітання. Навіть серед чорної темряви все ж таки вірити в те світло, навіть якщо промінці його дуже маленькими, не певнити. Вірити в світло, вірити в добро. Коли Господь народився, люди очікували Спасителя. Очікували того, хто принесе їм правду, справедливість, мир. А Він став одним із нас. Бо всемогутній Бог не може нас спасти без нас. І Він прийшов, щоб разом з нами здобути правду, мир, справедливість, власне, любов. І тому, знаєте, є така єврейська поговірка. Поділене горе – це половинка горя. Поділена радість – це подвійна радість. І отож, саме головне в житті не просто, щоб не було горя, і не тільки, щоб була радість. Саме головне в житті, щоб було з ким ділитись. Для цього прийшов Господь на землю. І подає нам урок, щоб ми вміли ділитися всім. І знаком цього є сьогоднішнє свято, католицьке, тобто вселенське Різдво, з чим вас вітаємо. Ну і саме останнє. Знову ж таки, равіни казали, щоб перемогти темряву, не треба брати палку, треба запалити світло. Вітаючи наших братів, з якими ми сьогодні молимось, ділимось радістю, бажаємо всім нам запалити свічку наших добрих діл, нашої небайдужості, нашої милосердя, нашої правди. І так з тим запаленим світлом зустрінемо нашого Спасителя. Христос се рождає! Тетю, Син і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Господнім і провіщайте радісну новину, що Христос народився. Богу хай буде подяка. Ти вітомар,